Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 25 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 29,5 тисяч осіб ліквідовано, танків – 1305, бойових броньованих машин – 3213 одиниць, артилерійських систем – 606, РСЗВ – 201, засоби ППО – 93, літаків – 206, гелікоптерів – 170, автомобільної техніки та автоцистерн – 2217, кораблі-катери – 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 491, крилаті ракети – 112, спеціальна техніка – 44. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Лиманському напрямку. Дані уточнюються. Разом переможемо!